поневіряння наймолодшої з великих миколаївських верфей тривають. Ситуація ускладнилась після сумнівного рішення Печерського районного суду міста Києва, прийнятого так вчасно, одразу після початку дії комітету кредиторів, спрямованих на розв'язання проблем підприємства та колективу. До цього роками, поки працівники втрачали роботу, приміщення і обладнання виходили з ладу, це практично нікого не турбувало. Тепер, коли арбітражний керуючий та комітет кредиторів «Океану» оголосили про готовність виставити завод на торги, як єдиний майновий комплекс, щоб знайти гідного інвестора, а отримані гроші спрямувати на погашення боргів із зарплати та інших, позивачі, суд і численні правоохоронні органи згадали про те, що існує таке цікаве і важливе підприємство. І там, здається, не все гаразд. Ліквідатор заводу, тобто арбітражний керуючий, призначений судом на період ліквідації підприємства, намагається опротестувати рішення Печерського райсуду столиці в апеляційній інстанції. Але все не так просто. Ось її заява, поширена 29 вересня. Вітаю всіх, я знаходжусь в апеляційному суді міста Києва, де сьогодні о 13:30 повинна була розглядатися апеляційна скарга, подана мною як ліквідатором ПАТ МСЗ «Океан» на ухвалу Печерського районного суду міста Києва від 9.09.2016 року, якою суддя Білоцерківець наклав арешт на все рухоме та нерухоме майно ПАТ МСЗ «Океан» та передав його на відповідальне зберігання директору ТОВ «Океан Судоремонт» пану Леоніду Шумілу. На жаль, сьогодні апеляційна інстанція не змогла розглянути дану апеляційну скаргу у зв'язку з тим, що Печерський районний суд міста Києва не спромігся передати матеріали справи до вказаного суду та забезпечити оперативний розгляд даної справи та вирішення даного питання апеляційною інстанцією. Колега, ми не здаємося. Розгляд перенесено на 12.10.2016 року. Я, як ліквідатор ПАТ МСЗ «Океан», зроблю все можливе, щоб в цьому судовому засіданні перемогла наша правова позиція, здоровий глузд і національні інтереси. Також хочу висловити величезну подяку всім представникам трудового колективу, які підтримують мене на ПАТ МСЗ «Океан». Мені сьогодні вкрай приємно було їхати, їдучи в судове засідання, читати ваші смски, отримувати ваші телефонні дзвінки. Я з вами, тримаємося, і ми обов'язково переможемо. Також минулого тижня на сайті інформаційного агентства «Інтерфакс Україна» з'явився анонс чергової події. У вівторок, 4 жовтня, о 13:30 розпочнеться конференція на тему про нові подробиці конфлікту навколо миколаївського суднобудівного заводу «Океан». За участі, зокрема, директора ТОВ «Океан Судноремонт» Леоніда Шумило та голови профкому заводу Анатолія Нємова. У рамках всеукраїнської інформаційно-роз'яснювальної програми на тему «Як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені» в Одесі відбувся семінар-тренінг для представників ЗМІ. Журналісти з перших вуст дізналися, чому зросли тарифи на газ, як формується ціна на газ і чим може допомогти призначення субсидії. З подробицями Тетяна Бакоцька. Протягом останніх 20 років політики не говорили людям правду про те, що тарифи на газ були низькими, бо за реальну вартість цього палива доплачували з держбюджету України. Якщо ціну на газ занижено, значить є різниця між ціною, за яку газ купують, і ціною, за якою його продають внутрішнім споживачам. Цю різницю покриває держава з бюджету, тобто з кишень своїх громадян, які платять податки. І українцям про це варто знати. Я думаю, дуже важливий саме такий освітній компонент. З перших рук донести реальну, справжню, адекватну і актуальну інформацію. На жаль, дуже багато невідповідальних політиків спекулюють, особливо на такі болісні для людей тематиці. Тому дуже важливо давати багато інформації, компетентної, експертної, від незалежних експертів, які в тому розбираються, які не займають нічию сторону, а просто є фахівцями з даного питання. Підвищення тарифів – непопулярний крок, який спричинив критику з боку населення і протидію монополій, які втрачають свій ринок, а відповідно і високі прибутки. Раніше держава доплачувала за всіх – і бідних, і багатих, і тих, хто споживає мало, і тих, хто споживає багато. Тепер багаті платять за себе самі, а держава допомагає адресно лише тим, хто потребує допомоги. Головний міф, який існує на сьогоднішній день, що субсидія доведеться повертати, або субсидія вплине на подальший продаж будинку, або не дозволить залишити будинок у спадок, квартиру у спадок. Це все міфи. Їх багато
існує навколо субсидій. Це неправда. Субсидії у нас існує більше 20 років вже. І за цей період ні в кого не забрали квартиру, не позбавили права переоформити своє житло на якусь іншу особу, продати його, залишити у спадок. Такого немає. Не потрібно боятися цих міфів. Це неправда. Субсидія – це безповоротна державна допомога. За субсидії потрібно звертатися. Наращивание долгов за жилищно-коммунальные услуги, они, наверное, больше могут являться такой причиной потери жилья, чем оформление субсидий и боязнь каких-то будущих периодов. Ведь сегодня государство дает поддержку, дает помощь и сделало все для того, чтобы упростить механизм оказания этой помощи. Уряд не заробляє на тарифах. З їхнім підвищенням зменшилися втрати держбюджету. Скоротили державні дотації енергетичним компаніям. 70% їхніх доходів становили доплати з бюджетів усіх рівнів. І це, звичайно, було дуже вигідно олігархам. Достовірна інформація щодо надання субсидій та енергозбереження залежить і від компетентності представників ЗМІ. Тож порядок денний семінару-тренінгу визначали саме журналісти. Вони заздалегідь взяли участь в опитуваннях, присвячених перебігу реформ у сфері енергетики. На наш погляд, сьогодні дуже рідко журналісти мають можливість поспілкуватися з експертами і напряму з перших вуст дістати відповідь на ті запитання, які хвилюють з тої чи іншої проблеми. І через це, на жаль, у нас сьогодні дуже часто трапляється і на сторінках періодичних видань, і в телевізійному ефірі багато некомпетентних матеріалів, де фактично люди, не розібравшись в предметі, висловлюють якісь думки, приватні судження, що шкодить глядачам і не дає їм достовірної інформації. Субсидії – це завжди важливо, особливо напередодні опалювального сезону. Особисто я для себе хочу знати, скільки я буду заощаджувати. Враховуючи мою практику звертання по субсидії, про ті відповіді і перерахунки, які даються, дуже багато питань, на які, на жаль, не дають на місцях відповідей. В тому числі сьогодні, звісно, важливо задати такі неудобні питання, тому що лично я заметил все-таки приведенной статистики, есть отличие от того, что говорят, допустим, другие эксперты. Вот. Но в целом я считаю, что это мероприятие полезное, и я считаю, что подобные мероприятия следует также проводить и среди населения. Миколаївська міська влада започаткувала серію зустрічей з підприємцями. Мета – налагодження діалогу між бізнесом та виконавчими органами міськради. Цього разу заступник міського голови Юрій Степанець спілкувався з підприємцями, які працюють у сфері торгівлі та послуг. Більше знає Марія Савицька. Накопилась масса вопросов, которые надо решать совместно, чтобы вы понимали, что власть у нас настроена не против бизнеса. Мы готовы к диалогу, мы хотим вас услышать, мы хотим услышать ваши предложения, ваши замечания. Поэтому мэром города было определено, что мы по отраслям будем собирать вас на эти встречи. Нещодавно Кабмін переглядав нормативні акти, які регулюють підприємницьку діяльність в Україні. Втім, перш ніж впроваджувати якісь зміни, регіонам було запропоновано обговорити та винести на загал проблеми, з якими стикаються представники малого та середнього бізнесу. Подібні зустрічі відбуватимуться в Миколаєві до 10 листопада, і в них братимуть участь представники різних сфер підприємницької діяльності. Внести свої пропозиції, цим буде займатися на рівні Кабінету міністрів велика робоча група, куда наши предложения попадут, с тем, чтобы в итоге документ, который будет получаться, мы потом могли с ним работать. Опять не разводили руки, что вот нам тут написали черти что, и мы вынуждены это нарушать, иначе жить, работать просто невозможно. Заступник міського голови Юрій Степанець запропонував підприємцям висловлювати свої зауваження та пропозиції. Ми хочемо сформувати отраслевые площадки для участия представителей бизнеса для пересмотра ряда регулятивных актов, которые регулируют наш рынок, с учетом плана мероприятий, который определен постановлением Кабинета министра Украины номер 615. Знаете, свежее постановление 23.09.2016 года. Мы ожидаем, что в город зайдет, мы получим, вернее, более 120 документов нормативного характера, которые регулируют деятельность бизнеса. Мы надеемся, что вы активно примете участие в обсуждении этих нормативных документов.
Охочих відверто говорити про проблеми підприємців спочатку не було. Юрія Степанцю довелось буквально вмовляти людей висловлювати свої думки. У них свої аргументи, про негаразди говорять давно, але влада ще ніколи не дослухалася. Втім, цього разу представники бізнесу сподіваються, що започатковані зустрічі не стануть вкотре показовим виступом. Альберт Панченко, голова галузевої ради по роботі в стаціонарних та тимчасових спорудах, говорить, що від керівництва міста чекають в першу чергу захисту прав підприємців. А сам він порушив питання стихійної торгівлі та функціонування незаконних об'єктів, кіосків та навіть деяких стаціонарних магазинів. Вони не платять налоги за землю, плюс налоги і в місцевий бюджет, і в державний, що створює недобросовісну конкуренцію на уровне с теми предпринимателями, которые являются законными законопослушными налогоплательщиками. Да. И мы же пополняем в первую очередь вот этот земельный налог, это идет в местный бюджет. Ну, а местный бюджет, мы знаем, это и садики, и школы, и дороги. На некоторых рынках у нас 70% свободных рабочих мест. И когда человеку предлагают брать палатку с перекрестка, и вот рядом ринок через дорогу перейти на ринок, говорить, там мені на перекрестке лучше торговать, там прохождение буде. Міська влада пропонує підприємцям проводити подібні зустрічі раз на місяць та запрошувати на них представників управлінь, установ та відомств, які так чи інакше мають відношення до регулювання підприємницької діяльності в Миколаєві. Хорошо было бы, если бы приглашали руководителей не только, так скажем, верхнего звена, но и исполнителей, потому что, как всегда, между властью и народом большая прослойка бюрократии, и я лично сам убеждался не раз, что требования, которые высказывают документально, скажем, мэр или руководители, замы его, руководители управлений, когда доходит до места, на месте это все переворачивается местными чиновниками, то есть районных администраций, и делается все наоборот, с точностью до наоборот. Знаете, если требуют что-то убрать, они наоборот разрешают еще больше. И вот мы надеемся, что если будут их сюда приводить, руководители местного уровня, районного масштаба, то предприниматели здесь смогут им задать нелицеприятные вопросы непосредственно, и чтобы руководители приняли какие-то к ним меры. Попереду зустрічі з представниками інших сфер підприємницької діяльності, а результати таких громадських експертиз узагальнять та передадуть до Києва.